Продовження по 128-й бригаді про те, як замкомандира бригади Потасій, заступник з озброєння, продав танк бойовий, продав 58 кілограмів пластиду, за що отримав підозру 2 вересня. Від вчорашнього дня пробували робити тиск як з Закарпатської області, так і з Львівської. З ними видали відео. Ми з тобою те зробимо, ми з собою все зробимо. Ви навчіться зі всіма своїми в хаті в себе хоч щось робити, а тоді вже починайте з людьми спілкуватися, коли навчитеся говорити. Бо я говорю по суті. Тому що Потасій 8 числа скинув фотографії танка. Потасій серпня. 16 серпня отримав завдаток за танк у розмірі 10 тисяч доларів США. І найголовніше, і найгірше, найкритичніше. У цьому танку знаходилось 58 кілограмів пластиду, від якого гинуть на тилових територіях у випадку використання злочинними структурами люди, живі, звичайні люди, діти їхні. І відбувається ряд інших речей, які в тому числі може використовувати в своїх цілях Російська Федерація. Тому порадьте краще командиру бригади достойно вийти, виступити і сказати: так, такий факт був. Заступник командира бригади отримав підозру. Слідство буде розбиратись, доводити. Але факт підозри був. Треба визнавати. Це нормальний процес, що армія очищається. У мене, коли я був в силах спеціальних операцій, то на Луцьку колишній прикордонник, який колись очолював Луцький прикордонний загін, то от вже я коли пішов з ССО, то він там далі мордує людей. Він заставляє їх ремонти робити в будинках, плитку класти. Скарівінко, по-моєму, того пуделя звати. Бо замість того, щоб на північ ті сухпайки, коли я ще був у відділенні, що ми їх отримували від волонтерських організацій, передати нашим хлопцям на північ, то він їх кудись закрисив і далі продовжує набивати свою харю. Тому випадки з негідними офіцерами у війську є, їх треба виявляти, бо є гідні офіцери, достойні. Є такі люди на передових позиціях, котрі за собою водять групи, коли ти з ним зустрічаєшся, і він просто при зустрічі тисне тобі руку, у тебе відчуття 2-3 дня, ніби тобі вручили нагородну зброю. Тому що це велика честь вітатися з гідними. Я вірю в гідних українських офіцерів, я вірю в те, що негідні пуділі підуть з війська і перестануть очерняти своєю присутністю Збройні Сили України. Бо в нас найкращі солдати. Наш солдат, який пішов добровольцем, він будь-якому негідному офіцеру обґрунтує, хто він і що він, і що він робив останніх 25 років в українському війську. І як він так вчився, що потім ненавчені змушені були потім іти. Як так ставалося, що є добровольців, котрих там мама в 90-х роках працювала на зарплату 90 гривень, 100, приносила четвертину хліба, і тато науковий працівник після того, як викладав лекції, то йшов розгружати вагони. А було купа людей, які розповідали: я служу у війську. Певна частина офіцерів від чого там служили у війську. Дивилися, як Гриценко з іншою нечистю танки з БТРами продавав. Чого ж ви всі мовчали до 2014 року? Ніхто харі не відкрив. То зараз не смійте називатися офіцерами. Якщо ви чудите, продаєте вибухівку, крадете сухпайки, підіть тихо і спокійно. Не поплюште героїзм українського солдата своєю присутністю в армії. Далі я точно буду продовжувати. Я точно буду говорити і розповідати реальні факти, на відміну від вас.